Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Дзвіночок». Вашій увазі дитяча сторінка. Незважаючи на всі складнощі цьогорічних канікул, міська влада усе ж знайшла кошти для функціонування профільного мовного табору з денним перебуванням дітей при Центрі творчості дітей та юнацтва. Отож, табір діє і діє активно. А розповісти про його роботу ми запросили до нас у студію методиста Центру творчості дітей та юнацтва Наталію Тиху. Доброго дня, радіослухачі! Літні канікули – найулюбленіша пора року дітей. Шкільні будні позаду. Звичайний протягом навчального року, тобто шалений ритм життя, змінюється на більш спокійний. У дітей з'являється більше вільного часу для спілкування з друзями чи для занять улюбленою справою. Часом діти розгублюються і не знають, чим їм зайнятися, а батьки, в свою чергу, починають задумуватися про безпеку своїх дітей, адже вони часто залишаються вдома без нагляду. Для багатьох батьків і дітей нашого міста Стрия рятувальним колом став профільний мовний літній табір з денним перебуванням дітей. Свою роботу він розпочав 2 червня і працюватиме до 19-го. Його відвідують діти від 6 до 14 років. В основному це пільгові категорії – сироти, напівсироти, багатодітні, диспансерні тощо. А також обдаровані та талановиті діти, котрі в цьому навчальному році отримали призові місця у різноманітних міських та обласних конкурсах, таких як «Таланти твої Україну», «І слово, і пісня на той світові», «Сурні звитяги», «Галицька мельпомена», «Різдвяні канікули», конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт» Малої академії наук тощо. Під час відвідування табору діти харчуються за бюджетні кошти у їдальні Стрийської загальноосвітньої школи номер 10. Приватний підприємець «Бардак» Віра Михайлівна розробила калорійне смачне меню згідно із нормами для дітей 6-14 років та вимогами Стрийської державної санітарно-епідеміологічної служби. Як я зазначила, табір є профільним. Відвідуючи його, діти мають можливість, відповідно до своїх уподобань, займатися у різноманітних гуртках. Фішкою цьогорічного табору є те, що досвідчені керівники гуртків Центру творчості дітей та юнацтва проводять заняття з англійської мови. Діти мають можливість закріпити набуті знання з англійської мови у школі та дещо поглибити їх. Так, керівники гуртків школи раннього розвитку дитини «Малючок» Гирей Оксана Романівна, Нікітіна Наталія Віталіївна та Якимчик Тетяна Миколаївна проводять заняття з дітьми молодшого шкільного віку. Під час цих занять діти умовно йдуть на екскурсію до зоопарку, відвідують країни, здійснюють кругосвітні подорожі, де вивчають назви тварин, країн, пригадують кольори, співають пісні, розповідають вірші англійською мовою. Кожне наступне заняття цікавіше від попереднього. А керівник гуртка англійської мови Малої академії наук Попович Мар'яна Володимирівна проводить заняття у групах із дітьми середнього шкільного віку. Для них вона підготувала багато кросвордів англійською мовою. Діти мають змогу переглядати художні фільми, мультики, документальні фільми тощо. Звичайно, усі діти різні, у них різні уподобання. Кожна дитина є особлива, наділена своїм власним талантом. Віднайти в собі цей талант, розвинути його, діти мають змогу у інших гуртках даного табору.
Усі діти люблять малювати, виготовляти вироби своїми руками. Створити свої маленькі чи великі шедеври їм допомагають досвідчені керівники декоративно-ужиткового напрямку. Так дізнатися про секрети створення малюнку їм допомагає керівник гуртка розпису на склі Майєр Марія Ярославівна. Навчитися виготовляти найрізноманітніші квіти – ромашки, троянди, мімози, тюльпани – їм допомагає керівник гуртка писанкарства ЦАП Ольга Йосипівна. Виготовити вироби своїми руками для власного використання – гаманці, турбини, ремінці, шарфи тощо – їх навчають керівник гуртка машинного в'язання «Пошивак» Вікторія Володимирівна. Керівник гуртка художніх виробів із шкіри Борис Надія Богданівна та керівник гуртка виробів із соломки Тимків Надія Маркіянівна. Із дітьми, котрим до вподоби більш рухливий спосіб життя, проводять заняття керівники гуртка бального танцю Клявіна Любов Омелянівна та Кулинич Лариса Омелянівна. Для того, щоб урізноманітнити роботу табору, начальник Балеєвських Ірина В'ячеславівна склала графік екскурсій. Це музей хліба Стрийського коледжу, виставковий зал музею Верховина, виставковий зал меморіального комплексу борцям за волю України та інші. Також учні табору мали змогу відвідати лялькову виставу. Традиційно, щорічно, керівник гуртка лялькового театру Іванова Раїса Іванівна разом із своїми вихованцями підготували для них ряд дитячих лялькових вистав. Малі артисти мали змогу відчути і зрозуміти відповідальність і складність професії артиста, адже вони провели серію виступів для усіх груп літнього табору. Тому вважаю, графік роботи профільного мовного табору є насиченим, змістовним, а головне – дає можливість дітям різних пільгових категорій змістовно, цікаво, весело провести частинку літніх канікул. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в нашій дитячій сторінці «Дзвіночок» про роботу профільного мовного літнього табору з денним перебуванням дітей при Центрі творчості дітей та юнацтва розповідала методист Центру творчості дітей та юнацтва Наталія Андріївна Тиха. А продовжать нашу розмову про табір, про життя в ньому самі діти. Ми запросили до нас у студію членів табору ученицю середньої школи номер 2 Яну Гримайлю та ученицю середньої школи номер 8 Яну Тиху. Отож, у нас в студії дві Яни і почнемо зі старшої дев'ятикласниці. Яночко, як починається ваш день у таборі? Спершу ми приходимо до табору і там ми зустрічаємося зі своїми друзями. Записуємось на харчування і сідаємо робити те, що ми хочемо. Тобто нам дається можливість обирати те, чим ми хочемо займатися на таборі. І саме я обираю художні вироби зі шкіри, оскільки 4 роки ходжу на цей гурток. Я знаю, що цей гурток, і про це ми сьогодні говорили, очолює Надія Богданівна Борис. Речі, які ви виробляли, продавалися і на Великодній ярмарці, і не раз продавалися на літніх ярмарках. І зрештою, навіть для дому, для сім'ї, дуже цікаві декоративні пляшки зі шкіри, інші речі. Трошки про те, які ви речі виготовляєте своїми руками. Це можуть бути найрізноманітніші речі, починаючи від ваз і закінчуючи речами ужитку. Тобто ми багато разів ставали лауреатами всеукраїнських конкурсів, і ми часто є активними учасниками різних ярмарок, як ви це помітили. І я вважаю, що це дуже корисно, коли діти можуть реалізовувати себе в чомусь, адже в майбутньому це може стати не лише хобі, але й може стати професією. Я хочу пов'язати своє життя з творчістю, і Надія Богданівна дуже допомагає мені в цьому, адже вона дає поради і щось, що можна підкреслити в своїй роботі.
Мені найбільше подобається робити картини, творчі картини. Зі шкіри. Так, зі шкіри, і це в найрізноманітніших техніках. Скажімо, які техніки використовуються, можеш назвати? Драпірування, плетення, це є дуже багато різних технік. Тобто все це ви освоюєте на гуртку, і так як ти вже на цьому гуртку четвертий рік, то, власне, для тебе досить цікаво стало з технічної точки зору така чисто інформація, яка вже відома спеціалістам по шкірі, так? Так, мені здається, що Дібадай навчить нас саме професійно це робити, тому що, власне, такий гурток і покликаний не тільки, так би мовити, зайняти час дитини, а й її розвинути і дати якусь інформацію, той багаж знань, який дитина понесе далі. Ну і з другого боку, все-таки от про ярмарки ми згадували. Звичайно, ціни тут чисто символічні, можна сказати так, бо та праця і той матеріал, який вкладений у виріб, він, можливо, вартує і більшого, але з другого боку, ми дивимося на ці питання як на благодійність. Тобто ваші кошти потім використовуються для благодійних цілей, перераховують для Віри і Світло громадської організації. І, власне, це теж є якийсь виховний момент. Як ви на це дивитеся, ваші друзі? Я вважаю, що це дуже добре є. І ми справді ставимо символічні ціни, оскільки розуміємо, що люди, мабуть, не зовсім розуміють, скільки затрати йде на те, щоб виготовити саме цю річ. Але благодійність – це завжди добре, це завжди добро потрібно творити, і незалежно від того, як ви це проявляєте. Дякую. І тепер питання до маленької Яночки. А що подобається тобі? Мені подобається гурток малювання. Ми малюємо найрізноманітніші речі. Наприклад, минулого разу ми малювали натюрморт із фруктів. Це було дуже цікаво. Вчителька підкреслює всі деталі, вчить нас малювати професійно. Ми всі дуже радіємо, намагаємося прислухатися до неї. Деколи щось забуваємо, але вона нам допомагає. Завжди з нами ласкава, всі на гуртку добрі, панує щастя. Тобто вчителька для вас на гуртку в цей час як друга мама. А як же звати твою вчительку? Марія Ярославівна. Марія Ярославівна Майєр. І я ще хочу задати тобі таке питання для наших радіослухачів. Напевно, буде цікаво, якими фарбами чи іншими засобами ви користуєтеся. Це олівці, кольорові олівці. Ну, сама розкажи. Ми користуємося фарбами. Наприклад, гуаш, акварель. Олівці ми беремо кольорові. Тобі самі в якій техніці більше подобається працювати? Гуаш, акварель? Гуаш. А що саме ви малюєте? Ти згадувала про натюрморт. А скажімо, ілюстрації до книг практикується таке у вашому гуртку? Так, і не тільки. І трошки детальніше. Наприклад, ми змальовуємо картини, які нам вже показують, які намалювали інші досвідчені діти. Ми малюємо різні речі, які носять люди. Ми малюємо одяг, книжки, відомих авторів малюємо, відкритки малюємо, картини природи, живопис. Чи дарувала ти речі, виготовлені своїми руками, ну, в даному випадку малюнки, своїм друзям, рідним? Так, я дарувала. Дарувала смачну картину, солодкий стіл для дітей, своїй мамі. Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в сторіночці «Дзвіночок» мова йшла про профільний мовний табір з денним перебуванням дітей при Центрі творчості дітей та юнацтва, який діяв у Стрию 2 тижні поспіль. І гостями студії були його учасники – учні Яна Гримайло з середньої школи номер 2 та Яна Тиха з середньої школи номер 8. А про сам табір розповідала методист Центру творчості дітей та юнацтва Наталя Андріївна Тиха.
А зараз ще один наш сюрприз. Нашу передачу продовжать музичні номери вихованців Центру творчості дітей та юнацтва. Всі багатства у світі покине, коли стане нелегко мені, через відстані птахом полине, як покличу в чужій стороні. Так відверто і так бездоганно буде вічно любити вона, а я дякувати не перестану. Мамо, мамо, ти в мене одна. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Я роками слова все шукаю, щоб подякувати за доброту. Вже доросла, а слів тих не маю, але правду пізнала просту. Тихим ангелом будеш хранити в світі грішному серце моє, і щасливою буду я жити лиш від того, що ти в мене є. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Від степів до гір високих, гень за обрій пролягла, сей небесним колосям, рідна батьківська земля. З Божого благословення і материнського тепла дарувала світ пісенний мені доленьку весна. Я до тебе, моя мамо, як в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці, я за тебе помолюсь. І попрошу Бога ласки, неба чистого блакит, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Дарувала мені ненька своє серце золоте, і любити научила те, що рідне й дороге. Мову нашу колискову, нашу земленьку святу, і молитви щире слово я навіки збережу. Я до тебе, моя мамо, я в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці, я до тебе помолюсь. І попрошу Бога ласки, неба чистого блакит, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте дитячу сторінку «Дзвіночок» Стрийської міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучали пісні у виконанні учасників вокального гуртка Центру творчості дітей та юнацтва Ірини Король та Андріани Мачуган. А ми ще з ефірі на цьому вичерпані. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!